14 березня на телеканалі Z стартує прем'єра інтерактивного проєкту «Черговий по місту». Її гостями будуть очільники міської влади, яким щочетверга глядачі зможуть озвучувати актуальні проблеми. Питання черговим можна ставити у Фейсбуці, а також телефонувати просто в студію під час прямого ефіру. Ми запускаємо новий проєкт у форматі гарячої лінії «Черговий по місту». Саме запоріжці будуть мати можливість спілкуватися з заступниками міського голови, задавати їм актуальні питання та отримувати відповіді. Зокрема, ще за тиждень до виходу програми будуть з'являтися анонси, саме буде презентовувати гість, який буде з'являтися у студії, і можна буде задавати ще питання завдяки нашій сторінці у мережі Facebook. Тож, гадаю, що це буде цікаве спілкування наживо, і будемо чекати гострих та добрих питань від всіх глядачів. Ще одна прем'єра чекатиме на глядачів у день проведення березневої сесії міської ради. Це програма «Акценти Кавабрейк». Її гостями будуть відомі політичні експерти Запоріжжя, які розкладуть по поличках суть та зміст депутатських ідей та рішень. Сесійний день зазвичай буває доволі насиченим. Спочатку депутати довго узгоджують регламент, потім обговорюють різноманітні питання, після чого йдуть на перерву, вже потім з новими силами беруться до голосування за проекти. Якраз під час цієї перерви ми в студії «Акцентів» будемо підбивати перші підсумки сесії міської ради, щоб глядачам було простіше зорієнтуватися в суспільно-політичних, соціальних, комунальних питаннях, які завжди актуальні для Запоріжжя. Нагадаємо, що сесію міської ради телеканал Z транслює у повному обсязі у прямому ефірі. Тож, долучайтеся до перегляду та обговорення, щоб жоден важливий момент з життя міста не промайнув повз вас. Ілона Скидем, Владислав Ващенко, Олексій Чернявський, телеканал Z.